Ці питання на рівні держави, вони взагалі ще не вивчені. І сьогодні ми хочемо дослідити ці питання і, як я вже казала, сформулювати резолюцію круглого столу. Жінкам, вам за вашу роботу. Отже, я розумію, що на ваші плечі, по суті, покладена подвійна робота. Робота ваша професійна, за фахом, і, відповідно, це сімейна робота. Дуже радісно, що на Дніпропетровщині починаються такі заходи, які присвячені саме для жінок-військовослужбовців. Тобто надзвичайно важливо почути запити від жінок, які боронять нашу країну на сході України. Це круглий стіл на тему жінки-ветеранки, їх проблеми і потреби. Ми знаємо, що за даними Міноборони, близько 4% жінок брали участь у антитерористичній операції і мають статус учасника бойових дій. Але які в них особливі потреби, на рівні держави таких досліджень немає. І саме сьогодні ми запросили жінок з Донецької, Луганської, Житомирської та нашої областей. Жінки знають особливо, як жінки, я не стикаюся ні з якими проблемами. Я вважаю для себе головне – це не поводитися як жінка в чоловічому колективі. Якщо я прийняла для себе таке рішення, чому я прийняла таке рішення? Я, так як і чоловік, я маю дві руки, дві ноги, я вмію поводитися зі зброєю. І я так само, як чоловік, можу служити, захищати свою державу. Дівчина, яка була заступницею ротного, була підписана як банщиця. При цьому вона керувала чоловіками. Моя посестра Андріана Сусак, голова нашої організації «Жіночий ветеранський рух», думаю, теж багато хто про неї чув. Вона штурмовичка, брала міста, Айдар, Щастя. При цьому вона була швачка, швачка народних героїв. Це не перша презентація в Україні, зараз ця тема.